вбивство 7 осіб. Розслідування триває. Це резонансна подія для держави і недопустима подія кричуща. На сьогоднішній день нами отримано заключення лікаря-нарколога, який дав довідку про те, що на момент скоєння тяжкого злочину підозрюваний був не в стані алкогольного сп'яніння, він був тверезий. Що стосується експертиз, нами призначено ряд експертиз, їх досить багато, але ми отримали одну із експертиз, це комплексна судово-психіатрична експертиза, яка дала наступний результат. На момент вчинення злочину і на сьогоднішній день особа усвідомлювала про свої дії. Тобто його дії були усвідомлені. Він розумів, що він діє і як він працює. Ще які питання? Ще одне питання про причину конфлікту. Чи вдалося встановити причину конфлікту? Так, є декілька версій по причині конфлікту. До підозрюваного навідалися гості, коли ж вони знайомі були раніше, але двоє з гостей були вперше і познайомилися вперше. Одною із версій є те, що раніше незнайомі гості висловили претензію в тому, що підозрюваний проживав на території певний час Російської Федерації, тому що підозрюваний не захищав державу в антитерористичній операції, і на фоні цього виникла в них конфліктна ситуація. Далі там відпрацьовується ще ряд версій, які були раніше озвучені. Далі. Наступне питання з Житомир.Інфо, а також 1+1 також це питання ставить. Чи затриманий підозрюваний у нанесенні поранень 9 людям в Вершанську? Підозрюваний на сьогоднішній день не затриманий, але виходячи з вчорашнього нашої прес-конференції, у нас вже є додаткові результати роботи, по яким ми встановили шляхи відходу підозрюваного, ми встановили, з ким він перебував в автомобілі, хто його вивозив. Ми встановили, що з собою підозрюваний взяв пляшку горілки і вийшов з автомобіля в напрямку деяких озер. Ми змінили тактику своєї роботи трішки, тому я думаю, що результат у нас буде. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.